Христос воскрес. Щойно завершилася всенічна служба в українських церквах. Я щиро вітаю з великодневими святами тих, хто всю цю ніч молився. І ми, українці, молилися за перемогу добра над злом, за перемогу життя над смертю. Так, як учить нас Святе Писання і Спаситель. Звичайно, що всіх українців зараз турбує питання «Коли?». Коли буде наша перемога? Коли закінчиться війна? Коли Україна і українці зможуть повернутися до мирного життя? І чому ворог прийшов до нас? І відповідь можна знайти в Священному Писанні. Зло намагається знищити нас. Зло гвалтує наших жінок, вбиває наших дітей. Але добро і життя перемагає. Перемагає невідворотно. І коли капелан читає Священне Писання солдату, все там, як у нас з вами зараз. І дуже довго наш народ блукав по пустелі. І зараз пастух Давид перемагає величезного Голіафа. І далі, коли дає всім нам надію, і Господь спасає нас, спасає по вірі нашій, принесе в жертву свого Сина. Я твердо переконаний, що так само перемога буде за нами. І зараз, особливо цього року, Великодень набуває абсолютно неймовірних рис. І коли Росія намагається позиціонувати себе як центр православ'я, я хотів би нагадати, що нема там віри. І вони прийшли сюди вбивати нас, прийшли як антихристи. Людина, яка називає себе російським патріархом, благословив вбивство українців. І тому я вітаю сотні священників Російської православної церкви в Україні, які відмовилися помінати Кирила, відмовилися бути причетним до цієї неблагодатної організації, яка має на меті підтримати антихриста Путіна і вбивати українців. Я переконаний в тому, що цього року українська церква отримає тисячі нових парафій. Томос, який надав нам Вселенський Патріарх, об'єднає всіх українців. І після перемоги ми розбудуємо квітучу, фантастичну, неймовірну країну. Україну з Божою допомогою, з нашою вірою, з нашою надією і з нашою величезною любов'ю. Отже, з Великоднем вас, дорогі! Христос воскрес! Воістину воскрес!